Вітаю всіх поціновувачів зброї, а в частності тих, хто любить збройовий тюнінг. Давненько в мене не було таких розпаковок, чесно кажучи, хотів я показати в іншому відео цю штуку, цей наборчик, скажімо так. Але вирішив записати окремо, щоб на каналі місце не порожнім було, не пустувало. І перш ніж я покажу, що тут мені приїхало, в цьому наборі, порівняно зі своєю гвинтівкою, нагадаю тим, хто, можливо, кому подобаються мої відео, хто може мене підтримати. У мене сталася недавно така негарна штука. Я не буду зараз вставляти те відео, я, мабуть, все-таки в окремому відео це вставлю, вам покажу. Але сталося так, що при тесті певному стрілковому, мені, бачите, була пошкоджена камера. Моя. Тобто стріляв я по руснявій такій плиті, попросили на стрільбище стрільнути. Я поставив на відстані 1,5 метра від тої плити спереду. Вона так під кутом стояла камера. Але так вилетіли шматки кераміки з тої плити, що, як бачите, вони пошкодили передній екран і тріщина на склі самого бізеля цього на об'єктиві, і воно, в принципі, не сильно заважає, але все одно на відео воно видно цю тріщину. Камера працює, знімає наче, але, така от єрунда. Можливо, хтось може допомогти з ремонтом, або, можливо, в кого є корпус від такої камери, це Osmo Action від DJI. Можливо, є в кого передня до камери цієї, якби запчастини, або скажете, де можна швидко відремонтувати, бо, в принципі, з Китаю можна спробувати замовити, але таких об'єктивів нема, і екранів теж я не бачив, є захисне скло, але скло то трошки саме захисне, воно трохи не те буде. От. А сюди можна фільтр інший поставити замість цієї кришки, от вона відкручується, тут різьба повинна бути. Коротше кажучи, хто знає, допоможіть, будь ласка, як відновити камеру, тому що найближчим часом на цю камеру я особливо нічого знімати не можу, а це в мене, можна так сказати, основна камера, яка Slow Motion пише, 4К вона пише, потім я трошки там кропаю саме відео. І, можна сказати, основна камера. Цю, на яку я зараз пишу, це така, скажімо, хендікам ближче до побутової камери, а ця екшн-камера, вона, не знаю, мені більше подобається. От, в принципі, можна спробувати, я там замовив GoPro-шку, але вона стільки коштує, я просто планував замінити оцей приціл, я розкажу у відео, замінити на приціл, який можна, скажімо так, буде на 300 метрів бачити влучання, хоча б на 300 метрів. Тому що це, по суті, загонник восьмикратний, і в ньому сенсу нема. Як бачите, я казав минулого разу, я вже поставив сюди 18-дюймовий ствол на свою гвинтівку. І хочу її зробити таким марксменовським, скажімо, комплексом. Тому, хто може, допоможіть, або, скажімо, запчастинами, або підтримайте, по можливості, я нікого не примушую фінансово, або стати спонсором каналу, або в описі під відео у мене завжди є посилання на мої карточки Приватбанку, Монобанку. Кому як зручно, і хто чи може допомогти, будь ласка, друзі. Як то кажуть, з світу паниці голому сорочка. Тому що хочеться показати вам більше, краще. У мене задумки, як відео знімати, так, щоб було видно далеко. Задумок багато, але все це, на жаль, моя зарплата військового не витягує. Тому що я собі навіть на літо зараз нормально ще форму треба оновити собі. А то я вже рік хожу в тому, в чому був трошки протягом місяця на фронті. Коротше кажучи, у мене, як і стояла раніше цівка Strike Industries 15-дюймова, вона частково швидкоз'ємна,
І тут я взяв собі оновлену оцінку теж від Strike Industries. Gridlock, як бачите, це взагалі дуже швидкоз'ємна штука. А чому я кажу за швидкоз'єм? Тому що, наприклад, встановив регульований газблок, і до нього, щоб краще долазити, то оцінку краще зняти. Звичайно, на всіх комплексах, де встановлена там якась оптика, і ви хочете далеко стріляти, повинна вона бути певним чином встановлена і не чіпати оптичний приціл взагалі. У мене ж, до речі, тут стоїть приціл на швидкоз'ємі, повторюваність у нього непогана. Можливо, якось я спробую це ще, неможливо, а постараюся зробити, показати, як воно все працює, навіть коли швидкоз'єм, і як міняється, скажімо, СТП і так далі, і тому подібне. В даному ж випадку часткова швидкоз'ємність заключається ось в чому, що оцівку, щоб зняти, треба викрутити болта. До речі, бачите, я не взяв той, що мені треба, шестигранник, на жаль. Так, тоді я покажу так, не знімаючи цівки, значить це буде заділ на наступне відео, де я хочу про цю гвинтівку розказувати. Я сподівався, що вона вже буде із новим прицілом, але побачимо, що важливіше, камера чи приціл. Отже, отака от цівка, це 17 дюймів, як я сказав, тут 15 дюймів встановлено. Ствол у мене тут 18 дюймів, і я люблю, щоб цівка в мене була майже до зрізу ствола, щоб заходив лучник, наприклад, сюди під цівку. До цього в мене стояв тут ствол 16 дюймів, тому лучник майже от виходив з-під цівки. Зараз, як бачите, 2 дюйми додалося, близько там 5,5 сантиметрів, тому він отак виглядає. І я вирішив взяти цівку 17 дюймів. Давайте подивимось. Воно, в принципі, продається в деяких наших магазинах в Києві. Так, гайка тут барельна та алюмінієва. До речі, йде такий окремий боді, як вони тут пишуть, рейл боді, рейл баді. Баді – це приятель, а тут баді в плані тіла. Вказано, що це 17 дюймів, бокс 1, тобто коробка 1. Любить Strike Industries такі речі в плані окремих коробок. Наприклад, в мене було десь відео про Strike Industries цівку на калаш, і там теж воно з двох коробок складалось, тому що була стандартна цівка, наприклад, і подовжувач. В комплекті є такий ключ для барелната. В принципі, у мене з попередньої цівки є схожий, там такий самий барелнат стоїть, але цівка теж гридлок, але без цих окремих елементів. Тобто там це на короткій арці у мене. Ви вже, можливо, навіть бачили, я, здається, показував ту цівку, але ще розповім окремо, коли буду про ту гвинтівку розповідати. Отже, отаке довжелезне тіло на цівці. Звичайно, тут трошки не доходить, тому що ствол 18 дюймів, а цівка 17. Тобто вона буде тут починатись від апера і буде трошки доходити ось сюди. Буде на сантиметр виглядувати все-таки глушник. Але я сподіваюся, мені треба до токаря просто сходити цей адаптер, на якому встановлено глушник швидкоз'ємний. Це швидкоз'ємний глушник від STIHL, алюмінієвий чи титановий корпус, алюмінієвий, здається, корпус. І в нього стоїть адаптер, і там частини різьби нема, тому треба зробити по діаметру кінцівки ствола за різьбою. І сяде десь на пів сантиметра адаптер всередину, тобто глушник трохи здвинеться. Я просто, як бачите, у мене гвинтівка вже довго виходить, а я не люблю довгих гвинтівок. І важка вона дуже навіть в цьому варіанті. З цією цівкою, можливо, ще важче стане. Цю цівку 15 дюймів я планую на якийсь коротший ствол поставити і під неї сховати глушник, можливо, щоб він отак просто виглядував
з-під цівки. Тому що тут, до речі, є така штука, на Strike Industries любить писати ось такі речі. Вони показують, що внутрішній діаметр їхніх цівок має, от, наприклад, 1,58 дюйма, це щось там близько 40 мм, і більшість глушників вони такі є. Тобто і в основному пишуть, навіщо цей діаметр, тому що щоб ховати під цівку ті ж самі дульні пристрої від самого Strike Industries, у них є різні там ДГК, потім на них стакани спеціальні ставляться, опресори так звані і тому подібне. Коротше, цівка, барелнат і отакий на набір окремо ще йде. Це частина, яка тримається за барелнат, і ось тут вона ставиться, на неї цівка надягається. Хангорд, я буду казати, а то мене хтось критикував, що цівка – це цівка, яка з крану тече. І на передню частину, верх і низ, ставиться ще дві такі панельки. Давайте вам покажу, що тут всередині. Ось я вже трошки їх розпакував сам по собі. Оце спеціальний такий, ну, пластиковий інструмент з магнітом. Хто, можливо, дивився відео, це із середини тут вставляються гужони спеціальні. Вони прикручуються не ззовні, а зсередини. Там посадкові місця спеціально зроблені. Кому буде цікаво, я, можливо, трошки зазніму, як буду збирати цю цівку. А так, в принципі, можна подивитись на сайті самого Strike Industries. Що тут ще всередині, якісь, це розпаковка. Тут, до речі, певні є застереження від Strike Industries, що щоб правильно все зібрати, краще звернутися до професійної майстерні збройової. От, але навіщо нам кудись звертатись? Ми прекрасно знаємо, як у нас в більшості працюють майстерні, тому будемо робити самі. Тим паче я для того сам і збираю всі запчастини, щоб зібрати саме так, як потрібно мені, а не так, як зробив хтось, віддати гроші, мені якось там криво поставлять. Коротше, про криво поставлять багато ще можна розказати цікавих речей, але поки що не буду. От. Хто знає, про що я, той знає. Вже не один раз ми стикались. Як у нас від наших певних збройових магазинів, наче таких самих крупних наших магазинів збройових, як у них працюють майстерні і як люди тоді плюються на такий тюнінг, скажімо, допомогу і сервіс від цих магазинів. Ну, коротше кажучи, отакі планочки. Так, де тут у нас верх, де низ? Оце, здається, низ. Вона знизу заводиться таким чином. І встановлюється планка сюди на 4 спеціальні гужони, які зсередини встановлюються і виходить от таким чином. Ну, ця річ вставляється у нас ззаду. І от таким чином надягається хардгорд. І тут у нас застібається. От весь механізм швидкоз'єма на так званий кантилівер, чи як він називається. Ну, коротше, із зміщенням з ексцентриком кріплення. Таким чином тут частина пікатіньки є. От вона, як бачите, такого кольору FDE. Спеціально я взяв. Ну, і цівка ця в мене планувалась на мою коротку арку, яка в мене повністю, можна сказати, вже в кольорі чорному і FDE. Ця в мене, по суті, спортивна буде марксменка. От, тому оці штучки хотілося б червоними, але ви зайдіть, наприклад, на сайт магазину «Ствол» і подивіться, скільки коштує оця центральна частина, тобто бокс один, і скільки коштує окремо цей наборчик цих речей. Ви просто трошки офігієте. Добре, що мені вдалося з певними людьми домовитися і трошки дешевше мені все це дісталось, хоча теж ціна, ну, не то, що не маленька, а дуже не маленька, але купувати це в нас, це переплачувати зверху майже 100-150%. Це, на жаль, так і є. Тому
Тому, як то кажуть, беру, кручу і плачу, тому що камеру розбив, ще певні речі. Приціл треба замінити. До речі, цей приціл я, мабуть, буду продавати. Хто не знає, це у мене приціл Vision King, перша фокалка, 35-та труба з швидкоз'ємним моноблоком. Таким чином все швиденько знімається. Приціл доволі важкий, майже кілограм важить, десь 700-800 грамів з кріпленням, теж доволі так суттєва вага. О, чому мені не дуже подобається, тому що і ствол тепер у мене як шматок лома тут. Дуже важка гвинтівка, тому стріляти тільки з столику якоїсь сушок. Ну, це ще будемо дивитись, який я поставлю приціл сюди. А цей, по суті, непоганий загонник, але треба його міняти все-таки певним чином. Ну і що, давайте я вже по суті розпакував. Покажу, прикладу так сюди цей хендгуард. Ми подивимося, що виглядає воно таким чином. Ну, звісно, так показати не зовсім воно зрозуміло. Коли воно буде встановлено, я думаю, прекрасно все побачите, як воно виглядає. Доволі непогано, до речі. Я думаю, буде сам візуал. От. Ну, поки що на цьому все. Розпаковочка. І, по суті, я просто хотів сказати вам про камеру і похвалитись трошки тим, що приїхали мені певні речі для тюнінгу. Тож, ще раз нагадаю, хто хоче мене підтримати, допомогти або запчастинами, або фінансово на ремонт і на нову камеру. Нова камера все одно потрібна для певних речей. Ну, коротше кажучи, народ, хто може, підтримуйте, підписуйтесь. До речі, можна стати спонсором на каналі. Канал відновили, спонсори чомусь повідпадали. От, там саме мінімальне спонсорство 35 гривень в місяць всього. Це зараз півфіліжанки кави. Тобто, якщо ви хочете мене хоча б раз на місяць пригощати філіжанкою кави, можна на 70 гривень підписатись, це більш новіший рівень. І для таких спонсорів це так само, як і для Патреону. Тобто на Патреоні відео я першими там їх публікую. І для спонсорів відео теж будуть публікуватись раніше, а деякі відео будуть доступні тільки спонсорами. Ну, це не те, що я вимагаю у вас гроші, щоб ви підписувалися, але будуть в мене відео такі, що їх не можна на широкий загал публікувати, от тому вони будуть доступні тільки людям по підписці. Якось так. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на цей канал, на мої соцмережі у Фейсбуці, канал в Телеграмі, заходьте в наш чат в Телеграмі. Там у нас спілкування, періодично їздимо стріляти і таке інше. Дякую, щасливо, бувайте.